Нові жертви обстрілів у Сирії. Незважаючи на перемир'я, внаслідок авіаударів Туреччини та союзних і сирійських бойовиків загинули 14 мирних жителів. Це при тому, що ще Туреччина погодилась на 5 днів призупинити військову операцію на півночі Сирії, щоб курди змогли вивести війська з так званої безпечної зони, що там планують облаштувати. Чому Туреччина не дотримала слова? Що робить при цьому Росія? Яку позицію зайняли Сполучені Штати? Та що з цього приводу думають Європі, з'ясовували мої колеги. Минуло півтори доби від оголошення Туреччиною режиму тиші. І от нові жертви авіаударів у місті Ресель-Айн, що на північному сході Сирії. Незважаючи на оголошення про припинення вогню, обстріли та періодичні сутички станом на сьогодні продовжують надходити з Рас-Аль-Айна. Хоча ситуація, як повідомляється в інших місцях, спокійна. А от в Анкарі вважають такі повідомлення наклепом та називають умови, за яких все ж таки можуть знову взяти зброю до рук. Якщо Сполучені Штати зможуть дотримати обіцянок, що вони дали протягом 120-годинного періоду, питання безпечної зони буде вирішено. Але якщо ця обіцянка не буде дотримана, без винятку наша оперативна весна з миру відновиться з того місця, де вона зупинилася, ще більш рішуче. Кілька днів тому Туреччина погодилася припинити на 120 годин вогонь при умові, що загони курдів, які входять до коаліції сирійських демократичних сил, залишать так звану зону безпеки на півночі країни. На турецько-сирійському кордоні цьому зраділи. Ця угода є дуже хорошою для Туреччини та всього регіону. Тим самим ми продемонстрували світові свою владу і що Туреччина – потужна країна. Як заявляє турецька сторона, мета операції – створення так званої безпечної зони глибиною в 30 та протяжністю понад 400 кілометрів, куди після зачистки зможуть повернутися сирійські біженці. У рамках створення безпечної зони на півночі Сирії ми розпочали операцію «Мирова весна», оскільки нам не вдалося досягти спільної домовленості зі Сполученими Штатами. Нашою метою було очищення території. Це нам вдалося. За словами Ердогана, його ціль – курдські бойовики, яких Анкара вважає терористами, і члени угрупування «Ісламська держава», що дислокуються на півночі Сирії. Четверо наших солдатів та 74 військовослужбовці сирійської національної армії були замордовані під час операції. Кількість нейтралізованих нами терористів сягнула 750. До слова, наступ на курдів розпочався після того, як Дональд Трамп відвів свої війська з північної Сирії, незважаючи на шквал критики більшості конгреспенів. І схоже, що Вашингтон зайняв вичікувальну позицію. Отже, зараз, впродовж п'ятиденного періоду, ми побачимо, чи зможемо ми все це остаточно завершити. Я думаю, що так і буде. Туреччина буде щасливою, курди будуть щасливі, ісламська держава буде нещасною. На відміну від США, Москва вирішила долучитися до створення зони безпеки на півночі і готова стати посередником між Дамаском і Анкарою для сприяння діалогу. Росія буде далі діяти строго в руслі міжнародного права і резолюції Совету безпеки ООН, поощрять досягнення и реализацию договоренности между Дамаском и курдами, а также способствовать налаживанию взаимодействия между властями Сирии и Турции по обеспеченню безпеки на їх совместній границі. У Брюсселі ж на угоду про тимчасове припинення вогню в Сирії покладають великі надії. Тепер ми зможемо побачити, чи може припинення вогню, узгоджене напередодні з адміністрацією США, призвести до припинення конфлікту. Ми, звичайно, цього дуже хочемо з огляду на людей. Багато родин, яким доводиться покидати свої будинки. За час розгортання конфлікту десятки тисяч мирних жителів були змушені покинути зону бойових дій. Більшість з них знайшли притулок у спеціально облаштованих таборах для біженців. Цілий рік турки погрожували нам. Я постійно казала, що ми повинні втекти, бо з турками немає безпеки. Але мій чоловік завжди говорив, що є американці, британці, французи, і вони не відмовляться від нас. Утім, світові лідери все ж побоюються загострення ситуації в Сирії. Для нас важлива справедливість і дотримання прав людини. У нас немає офіційної моніторингової ролі в режимі припинення вогню. Наші колеги з гуманітарних питань або повідомляють про те, що вони бачать і чують, з очевидно довірених джерел на місцях. Тим часом мирне курдське населення, яке залишилося на півночі Сирії, хоча і радіє тимчасовому затишшю, проте Туреччині не довіряють. Коли держава здійснює геноцид, вбиває людей і вбиває дітей, який гріх зробили діти, літні люди та жінки? Світлана Бойко, новини «Правда тут».